Доброго дня. Добрий день. З 1 січня ми будемо мати нове державне формування. Це в нас має бути Бучацька громада, але наразі ми маємо Бучацьку міську раду. Отже, як ви бачите цю громаду, що це в нас буде? Поясніть нам. Дійсно, після 25 жовтня, після виборів, ми будемо мати новий територіальний устрій, де в Бучацьку міську раду будуть приєднані ще 24 сільські ради. Бучацька міська об'єднана територіальна громада буде налічувати біля 38 тисяч населення. Будуть створені старостинські округи на певних територіях. А також будуть вибрані 26 депутатів новоствореної громади, які будуть працювати по всій території якраз цієї громади. Сільських рад не буде, сільських депутатів не буде, буде тільки одна міська об'єднана територіальна громада. Будь ласка, тепер про структуру міської ради і плюс, що в нас залишається в селах, представництво. Міська рада утворить певні структурні свої підрозділи для того, щоб управляти цією громадою. Крім того, будуть створені старостинські округи в кожному з населених пунктів, я думаю, буде не в кожному, але буде староста. А крім того, ще на 2-3 села, я думаю, що будуть якісь помічники старости для того, щоб охопити повністю територію і якісно виконувати управлінські функції. Які приблизно в них мають бути повноваження, права? Що в них буде? Повноваження, в принципі, в старости будуть ті самі приблизно, що в голови сільської ради. Тобто, не всі, звичайно, бо тому що певні повноваження прийдуть на вищий рівень, але повноваження, скажімо так, десь наводити лад на своїй території, працювати з людьми, надавати їм послуги певні, чи там довідки, чи інші речі. Оце за ними залишиться. Але самі управлянські структури прийдуть на рівень міської об'єднаної громади. Раніше адміністративні послуги у селах надавали. А тепер як буде? Будуть працювати ЦНАПи, будуть працювати старости. Буде те саме, я не думаю, що буде сильне погіршення. Плюс будуть онлайн-сервіси розвинуті для того, щоб ми могли через комп'ютер зробити певні дії, які їм необхідні на той чи інший час. Чи можливо запровадити прозорість влади, прозорість процесів, які будуть відбуватися у міській раді? Звичайно, будь-яка міська об'єднана громада зобов'язана публічно звітувати про всі дії, які вона робить, про всі бюджетні видатки. Вони мають бути як на сайті, вони можуть бути як в Фейсбуці, так і на друкованих носіях. І моє переконання, що це має бути завжди публічно, це має бути з обговоренням, це має бути звітом голови. І для того, щоб люди знали, куди йдуть гроші, для того, щоб знали, на які перші цілі ці гроші використовуються і які напрямки пріоритетні. Чи можливо в нас, використовуючи центр надання адміністративних послуг, зробити електронну громаду? Мова йдеться, щоб в селах, в старостів був інтернет і щоб вони могли зв'язуватися з адміністрацією і вирішувати проблеми нагальні, чи які є в районі. Я думаю, що це обов'язково має бути. В кожному селі має бути староста забезпечений нормальним комп'ютером, щоб надати ту саму послугу, яка буде і в Бучачі. Це має бути і добрий зв'язок, це має бути добре програмне забезпечення, і люди не мають відчувати те, що десь помінялося певні моменти в їхньому житті, що не стало сільської ради. Любий проєкт, він повинен бути профінансований. Давайте поговоримо зараз про це. Яким чином буде йти наповнення бюджету? Яким чином в нас повинно бути реалізовано фінансово це все? В будь-якому випадку ми маємо розуміти, що бюджет громади буде формуватися і з державного бюджету, на які цілі будуть ті гроші. Це, звичайно, це освітня субвенція, це медична субвенція, але і крім того, громада буде жити за рахунок того бюджету, який буде самостійно збирати податки. Тому для нас важливо, щоб кожен із малого чи великого бізнесу, середнього, розумів про те, що вони мають справедливо і чесно платити. Ці податки мають бути такі, щоб ми могли не тільки розвивати територію,
але щоб і бізнес не відчував великого тиску про те, що в нього забирають достатню копійку. Було запитання від підприємців середнього бізнесу про те, що вони раді платити податки, але тільки щоб вони йшли у громаду, а не йшли поза неї в Київ або в область, або кудись. Ну такого немає насправді, бо є податковий кодекс, який говорить, що певні податки залишаються на території громади, інші податки йдуть все ж таки в державний бюджет. Але все ж таки 60% податків будуть залишатися на рівні громади. Інші податки вони будуть частково в обласний бюджет, частково в державний, потім будуть вертатися як субвенція на різні галузі чи культури, чи медицини, чи освіти. Є така думка в нас, не знаю, чи це правильно, про те, що коли ми отримуємо громаду, тобто цей устрій, то тоді ми будемо мати набагато більше фінансування чи податків утримання тут, чим при попередній. Тут просто на нас стає більша відповідальність. Відповідальність, тому що ми маємо розуміти, що коли, скажімо так, хтось не відповідав за податкові надходження, тут громада буде все робити для того, щоб зібрати більше податків, буде робити все для того, щоб працювати з підприємцями і доводити до них те, що все ж таки ми маємо всі чесно платити. Запитання від Мирослава Ліщинського. За 5 років чим Бучицька ОТГ буде відрізнятися від інших громад країни? Цікаве питання, цікаве, звичайно. Я думаю, що перш за все, я думаю, що громада буде відрізнятися бюджетом. Бо коли буде спільне розуміння того, що ми маємо чесно працювати і чесно робити, і маємо робити все для того, щоб було оподатковано ті речі, які на сьогодні не оподатковані. Ми знаємо, є проблеми із землями, які сьогодні ще не оподатковуються, і інші речі. Тому бюджет буде більший. Це стосується саме дохідної частини цієї громади. Для людей дуже важлива соціальна сфера. Прошу дати відповідь відносно, яким чином це буде забезпечення, тобто про добробут людей, про дороги, про інші речі, тобто наскільки людям легше буде в громаді жити. Я думаю, що перш за все громада і влада, яка буде вибрана, це депутати і голова, мають звертати його перш за все на дороги. Дороги мають бути до кожного населеного пункту для того, щоб покращити якість обслуговування наших людей, для того, щоб могла їхати швидка, для того, щоб могли їхати шкільні автобуси і взагалі добратися транспорт до будь-якого населеного пункту і людина могла вчасно чи з села, чи до села доїхати на роботу і не відчувати дискомфорту від того, що дорога погана. Чи є в нас в перспективі надія, що наша громада буде краща від інших? Я думаю, що так. Я думаю, що перш за все влада, яка буде вибрана, вона має звертати увагу перш за все те, щоб людям була достойна зарплата. Бо люди мають бути відчувати, що влада думає про них, що вони в безпеці, що в них достойна зарплата і залишатися на роботі, бо людський потенціал – це дуже важливо. Друге, що я бачу в громаді, це перш за все, це, скажімо, ми маємо забезпечити наші школи, забезпечити нашу освіту, це і комп'ютерами, це і класи забезпечити хімічні чи фізичні різними матеріально-технічними засобами. Крім того, я бачу, що в нашій громаді має бути якісна медицина. Ми можемо говорити про те, що в нас є хороші спеціалісти в лікарні, але нам необхідно обладнання нове, нова діагностика для того, щоб надавати якісні медичні послуги. Тому в громаді будемо робити все для того, щоб ця діагностика була закуплена, щоб наші лікарні мали нове обладнання, щоб лікарі мали на чому робити. Для нас є страшенно важливим питання екології в нашому районі. Зараз збільшилася кількість сміття. Воно накопичується, люди вивозять і, зокрема, до міста. Але разом з тим дуже багато є сміття також і по селах. Зроблені самовільні смітники. Ваш погляд на це? Моя думка, що ми обов'язково маємо зробити так, щоб сміття збиралося.
у всіх населених пунктах. Другий момент, який хотіли, щоб у нас було, і я впевнений, що ми це зробимо, у нас має бути сміттєсортувальна лінія на нашому сміттєзвалищі в місті Буч, для того, щоб зменшити кількість викидів і все сміття, яке готове на переробку, щоб ми відбирали і, звичайно, відправляли на переробку, щоб воно менше загаджувало територію. Ну, вже щось почали робити. Там, здається, ставили якусь лінію. Наскільки я знаю, там питання було тільки в проведенні світла. Людина, яка готова ставити сміттєсортувальну лінію, є. Але на сьогодні вона ще не зроблена, а для мене це пріоритет, і я буду обов'язково все робити для того, щоб ця лінія працювала. Екологія – це не тільки сміття, це також і проблема різних стоків, тобто очисні споруди, яких в нас немає. Місто фактично все зливає прямо в річку. Дійсно так є. Проблема у нас якраз із очисними спорудами, але сьогодні міська рада почала будівництво однієї з таких споруд на території Південного масиву. Проблема в тому, що ці очисні споруди треба будувати і не тільки в тому місці, але будувати десь і в центрі, і далі. Бо насправді місто викидає багато скидів у річку Стріб. Це буде також пріоритет. Проблема в тому ще є, що у нас неможливо під'єднати всі будинки одразу. Старе місто я маю на увазі. Дійсно так є, ну цю проблему так просто не буде вирішено, це точно. Тільки там, де буде можливість, де якісь будуть зроблені проекти, які би дозволяли це зробити, це буде робитися. Важливим пріоритетом це є діти-молодь. Коли ми вкладаємо в них, ми вкладаємо у майбутнє. І через те логічне запитання від Мирослава Ріщинського. Які ви бачите три основні напрямки розвитку молоді Почаської ОТГ поза системою шкільної освіти та ваше бачення, як ви конкретно будете діяти, розвивати ці напрямки на посаді голови ОТГ? Я бачу три основні напрямки, які необхідно розвивати для нашої молоді. Перший напрямок – це спорт, другий – це мистецтво, і третій напрямок – це коли наша молодь буде брати участь в різних молодіжних проєктах, які будуть подавали на розгляд місцевого самоврядування для того, щоб їх зреалізувати. По першому напрямку можна говорити про те, що такі спортивні майданчики, як тут, вони мають бути в багатьох населених пунктах нашої громади, там, де більше дітей, бо ми розуміємо, що в кожній селі цього не зробиш. Другий напрямок – це, звичайно, мистецтво. Ми маємо робити все для того, щоб і художні школи, і музичні школи мали дітей, мали обладнання, мали музичні інструменти. І третій напрямок – це коли наші молоді люди подають різні проекти. Хай вони будуть невеликі, хай вони будуть мали певне фінансування в розмірі до 300 тисяч, але ці проекти вони мають самі реалізувати, правда, під наглядом, звичайно, місцевого самоврядування, і мають в цьому приймати участь для того, щоб потім бути готовими, брати відповідальність на себе, коли вони стануть дорослішими. Яскравим прикладом у нас є робота молодіжного порталу, Бучицького пласту. Наше місто має багато культурну, мистецьку спадщину. І от в цьому випадку є дуже важливе збереження для нас цієї спадщини, тому що в нас великий культурний, в нас є великий туристичний потенціал. А наскільки він буде використовуватися в громаді, це є важливо. Важливо те, які туристи до нас приїдуть. І в цьому випадку є логічне запитання Дмитра Логуша. Місто Бучач – це суцільна хаотична забудова. Яке ваше бачення майбутнього архітектури міста, зокрема старої історичної частини? В основному я бачу, що ми маємо перш за все зробити генеральний план міста. І оця стара частина міста має бути максимально збережена в тому стані, яка вона є, і навіть більше вона має бути виправлена там, де є можливість. Тобто забрати банери, забрати певні вивіски і привести у відповідність так, щоб виглядало місто як старовинне місто, приблизно як це виглядає місто Львів. Важливо не тільки місто, але важливо і громада, бо в громаді також є різні історичні пам'ятки, є природні пам'ятки, і нам можливо це розвивати, приваблювати туристів для того, щоб люди приїжджали, люди залишали тут певні кошти для малого і середнього бізнесу.
часу, і для нас важливо зберегти цю спадщину для наступних поколінь.